Повідомлення про те, що центральний та південний вокзали заміновано і будівлі злетять у повітря, черговій частині СБУ надійшло о 13 годині 21 листопада. Також повідомили про мінування трьох станцій метрополітену. Хто саме залишив загрозливу інформацію, поки невідомо. Надзвичайники будь-що мусять перевіряти ситуацію на місцях. В день пасажири відчували певні незручності. Станом на 18 годину середи центральний залізничний вокзал, південний вокзал та метрополітен відкриті для всіх. Жодної небезпеки немає. На місці працювали співробітники поліції, вибухотехніки. Зараз ця інформація стосовно будь-яких вибухонебезпечних предметів не підтвердилась. Буде відкрито кримінальне провадження, в рамках якого будемо встановлювати, хто саме повідомив про замінування.